свою роботу п'ята земельна сесія Миколаївської міської ради. Перший день вже приніс сварки, неочікувані питання та подовження роботи сесії. Вже традиційно перед початком засідання біля Миколаївського міськвиконкому зібрався мітинг. Цього разу свої вимоги висували власники і працівники сумнозвісних позвонішок, рішення про демонтаж яких ухвалила міська влада. Проте, придивившись, побачили серед мітингарів і прихильників мафів досить одіозних персон. Вони не тільки швидко змінюють, так би мовити, господаря, а й кольори прапорів, під якими виступають. Неоднозначними були їх висловлювання в бік учасників АТО, які прийшли на засідання сесії щодо свого питання. І намагалася вмовити мітингуючих вести себе спокійно. Могло б мене захищати? Я пожизненно оборонувати попадала. Якщо б не я, то я не буду вашого гімнастика. Як бачимо, гасла на захист малого бізнесу були лише на транспарантах. Тож Дмитру Талпі, мабуть, варто прискіпливіше ставитись до запрошених на свої акції людей, аби хоча б викріпкували потрібне. У сесійному залі був справжній ажіотаж. Після самовільних канікул повернувся нарешті опозиційний блок. Та й активісти посіли всі вільні місця. Однак спокійно за регламентом депутати так працювати і не почали. Дві години витратили на затвердження порядку денного. Першим доповненням стало питання демонтажу пам'ятника загиблим міліціонерам. Ветерани правоохоронних органів проти його знесення і вказали на помилку у розпорядженні. Я просто призиваю вас, всіх здесь присутствуючих депутатів, прийняти таке рішення. Об отмені прийнято рішення Миколаївської обласної державної адміністрації о зносі пам'ятника. І за допущеної юридичної ошибки в приложенні 2 к розпорядженню о даному пам'ятнику. Даний пам'ятник називається, зачитую вам, согласно паспорта, і це на комісії розглядається, це все видно, пам'ятний знак працівникам міліції. Депутати внесли до порядку денного питання про підготовку звернення до голови Миколаївської облдержадміністрації щодо відміни демонтажу пам'ятника. Інший пункт озвучив депутат Ігор Капєйка. Днями в місті сталася трагедія. На недобудові по вулиці 3 Слобідській загинула дитина. Ця будівля давно має погану репутацію. Пропозицію, як цей довгобуд таки може стати лікарнею, вніс ректор Чорноморського державного університету імені Петра Могили Леонід Клименко. Для того, чтобы обеспечить качественную подготовку студентов по направлению медицина, необходимо иметь университетскую клинику. Мы еще в мае месяце обратились на имя городского головы с письмом о том, чтобы недостроенную поликлинику на 3-й Слободской передать нам, как государственному учебному заведению, для создания на ее базе университетской клиники. Тривалий час народні обранці вирішували включати до порядку денного чи ні питання з приватизації кількох об'єктів комунальної власності, які так і не розглянули їхні попередники. Нарешті знайшли компроміс. Проте вже було зрозуміло, що одним пленарним засіданням тут не обмежиться. За сьогодні депутати встигли змінити порядок голосування за електронними петиціями, надали міському голові Олександру Сінкевичу право надавати додаткові дозволи на оренду землі та відмовились реформувати газету «Вечірній Миколаїв». Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.